Сьогодні на вас чекає знайомство з Настунею. Настя – дівчинка доброї вдачі, з лагідним характером. Вона обрала майбутню професію. Дуже хоче стати кухарем-кондитером, працювати обов'язково за фахом і в майбутньому відкрити власну справу. Для того, щоб досягти своєї мрії, Настя вже зробила перші кроки. Дівчинка вступила до професійного училища. Але Настя все ж таки ще дитина. І їй дуже хочеться бути потрібною, любою і захищеною. Щоб поруч були дорослі, які б підтримали її, стали близькими людьми на все життя. А з завідувачем сектору захисту прав, свобод та законних інтересів дітей Анастасією Шашловою ми поговоримо сьогодні про те, як зробити літній відпочинок дитини цікавим і змістовним. Настенька, скажи, пожалуйста, сколько тебе лет? 16. 16. Замечательный возраст. Пора таких, я не знаю, там, мечтаний, желаний. Что бы тебе хотелось больше всего на свете? Ну, в первую очередь хотелось бы найти себе хорошую семью, которая будет всегда меня понимать, поддерживать трудную минуту. Ну. Замечательное желание, и я уверена просто, что оно у тебя сбудется. А давай поговорим о таких более, может быть, простых вещах, но не менее важных для жизни, да, например, о будущей профессии. Чего бы тебе хотелось? Я буду поступать на повара-кондитера, но мне бы хотелось выше, как шеф-кухар, такое. Так, вот повар-кондитер. Почему повар-кондитер? Почему? Ну, мне очень нравится готовить. Был какой-то пример? Вот кто-то из близких, может быть, замечательно готовил, может быть, кто-то из знакомых. Вот с чего началось? Потому что не просто же утром встала, да, вот хочу быть поваром-кондитером, и все. Не, мама просто вкусно готовит, и я ей помогала, мне понравилось. Какое у тебя самое любимое блюдо, которое лучше всего у тебя получается вот на сегодняшний момент? Борщ. А что больше любишь? Готовить пищу, вот там мясо, допустим, супы, вот борщ получается, да, или печь? Ну, мне и то нравится. Но больше, конечно, выпекать. Да. То есть специализацию все-таки хотела в кондитерский, да, идти. Хорошо. Что нравится вот среди кондитерских изделий? С кремом работать или, может быть, печенье, что-то вот? Ну, больше шоколадом. Шоколадом, угу. Что пекла? Какие были впечатления у тех, кто это пробовал? И для кого вообще ты это делала? И какие твои ощущения от того, что ты сделала что-то вкусное, и ты знаешь, что это получилось? Ну, я первый раз, когда готовила, это был торт шоколадный. Ну, родители говорят, что понравился, вкусный. И я пробовала тоже. Для первого раза вполне отлично. Как ты думаешь, что главное вот в такой вот профессии повара? Даже не знаю. Ну вот смотри, мастерство или все-таки вот конечный результат, когда ты видишь счастливые глаза того, кто это ест, да, возможно, любимого человека, возможно, просто человека, который пришел к тебе в твое заведение именно поесть то, что ты готовишь, твою кухню. Что главнее для тебя? Собственное мастерство или вот все-таки вот эта реакция? Не, мне, собственно, мастерство, ну, конечно, и реакция тоже. Как ты думаешь, вот в будущем станешь ты шеф-поваром, тебе бы хотелось иметь свой ресторанчик, может быть, маленький, может быть, маленькое кафе, может быть, большой ресторан? Ну, мне бы хотелось кафе. Я давно об этом думала, но мечтаю. Давай немножко о семье поговорим, да, вот какие там должны быть отношения? Это вообще хорошая, нормальная, вот, добрая семья – это какая семья? Ну, в первую очередь, взаимопонимание, любовь. Ну и помощь, конечно, от родных. Сейчас каникулы, в принципе, школа уже позади. Тем более, если ты будешь поступать, то это уже будет потом училище, да? Это уже какой-то новый этап твоей жизни. А тебе вообще нравится учиться? Вот вообще сам процесс? Ну, так, не очень.
А как ты думаешь, для того, чтобы достичь мастерства в профессии, надо, наверное, полюбить учиться? Это надо учиться. Это если без учебы, то ничего не получится, мечта не сбудется. Как вот ты относишься к этим вот кулинарным шоу? Как вот смотришь, наверное, смотрела? Как ты считаешь, там вот правильно поступают с молодыми людьми, которые хотят чего-то достичь, а их очень строго, в принципе, там даже, может быть, жестоко как-то так с ними обращаются? Я этого не понимаю, потому что зачем так грубо обращаться с людьми, которые хотят добиться большего? Если кто-то захочет научиться у тебя, как ты будешь вести себя с этим человеком, со своим учеником? Ну, я буду положительно относиться, помогать, подсказывать. А хотела бы в будущем, может быть, стать таким мастером, у которого были бы свои ученики? Хотела бы. Что самое главное для любого человека? И маленького, и взрослого? Любовь, мне так кажется. Вітаю, шановні друзі! Наша програма «Шукаю батьків» в службі у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Ми розмовляємо з фахівцем служби Анастасією Шашловою, і тема нашої розмови – «Змістовне дозвілля наших дітей». Анастасія, скажіть, будь ласка, як в канікули зробити так, щоб дитина так відпочила, щоб і вражень була купа, і все ж таки це було безпечно, цікаво і разом з батьками або ж без них, але все ж таки, щоб було що згадати і розповісти в сім'ї. Ну, дійсно, коли завершується в нас шкільне навчання, то основним завданням і батьків, і родичів є дійсно, щоб було організовано дозвілля наших дітей, щоб воно було безпечне, щоб вони дійсно відпочили за цей період. Ну і потрібно сказати про те, які потреби в дитини існують під час проведення цього дозвілля. Це, звичайно, і відпочити від шкільного навантаження, тому що цілий рік наші діти навчалися і вкладували свої, скажімо так, сили в навчання, їм потрібно від цього відпочити. Запастись вітамінами, мінералами, тому що ми знаємо, що літо – це період активного росту дітей, тому і на це потрібно звертати увагу. Отримати нові враження, можливо, якісь друзі, поспілкуватися з однолітками. Ну і, звичайно, що дуже важливо – це провести час з батьками, тому що під час навчання, роботи батьків ми не маємо змоги багато часу проводити з нашими дітьми, діти з батьками. Тому дійсно потрібно організовувати дозвілля дитини, щоб врахувати всі ці потреби. Дуже важливим є проведення дитиною часу на свіжому повітрі і займатися якимись рухливими видами діяльності. Тому, звичайно, потрібно використовувати можливості, якщо можна відправляти дітей до таборів, можливо, це будуть пришкільні табори, якщо немає можливості десь на морі відпочити або в лісі. Також, якщо це діти з особливими потребами або діти позбавлені батьківського піклування, необхідно звертатись до органів управління освітою, соціального захисту населення, щоб, можливо, отримувати певні путівки і дитина змогла відпочити біля моря. Ну і, звичайно, якщо є родичі у сільській місцевості, то також потрібно використовувати ці можливості і свіже повітря, і друзі, і зміна обстановки також підуть на користь дитині. Все це потрібно враховувати і давати можливість дитині цим займатися. Крім того, під час відпустки дуже важливим є провести час разом з батьками. Це можуть бути або у вихідні дні виїзд за місто, або відвідування певних виставок, якихось свят. В нас дуже в місті багато розважальних таких територій, де діти разом з батьками можуть відпочивати. Крім того, разом з'їздити дійсно десь на морі, відпочити і провести час разом. Тому що наші діти
Вони, крім того, що хочуть спілкуватися з однолітками, вони дуже бажають отримати час, коли можна провести час з батьками і відчути себе родиною. Ну і дійсно, для того, щоб дитина могла нормально проводити свій відпочинок, необхідно планувати день дитини. Так? Якщо вона залишається вдома, це будуть такі періоди, коли ви не виїжджаєте, якщо вона залишається вдома, то необхідно проговорювати з дитиною план, що вона буде наступного дня робити, щоб ви знали, де вона, з ким і чим вона займається. Можливо, давати якісь їй завдання, щоб вона мала обов'язки вдома, щоб це було таке змістовне дозвілля і щоб вона могла бути вдома. Також пропонувати їй, щоб вона зустрічалася з однолітками, запрошувати додому однолітків і проводити час разом. Ну і, звичайно, коли ви будете ввечері зустрічатися, обов'язково потрібно обговорювати враження за день, що дитині сподобалось, що не сподобалось, говорити з дитиною на ці теми і радуватися разом з дитиною тому, як вона провела свій час. Дякую дуже, дякую вам за цікаву розповідь, за дуже корисні поради. Шановні друзі, знову ж таки ми приходимо до того, що можна використовувати будь-який вільний час на спілкування з дитиною. Цей час неоціненний. І я дуже раджу і бажаю, щоб дійсно в наших сім'ях оцей неоціненний час був якомога більшим за тривалістю. Будемо використовувати літній час для того, щоб спілкуватися зі своїми дітьми. Це найбільше враження, яке можливо у нашому житті, найбільше радісне враження. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.